Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Трагедія на свято. 8 березня пожежа забрала життя 3 людей. Негода на Сумщині. Рятувальники витягали автівки з заметів та допомагали доправляти хворих до лікарень. Вибух газу у будинку. Екстрені служби тренувалися ліквідовувати наслідки надзвичайної події. Цього року на Сумщині вогонь вже забрав життя 25 людей. Для порівняння, у 2017-му за аналогічний період загинуло 17 мешканців області. Та якщо навіть ця страшна статистика не всіх переконала, що дотримання правил пожежної безпеки – вкрай важливий аспект у житті, пропоную переглянути наступний матеріал. 8 березня всюди панував піднесений настрій, а на вулиці вже почали відчуватися перші подихи весни. На жаль, не для всіх цей день приніс приємні враження. Для трьох сумчан він став останнім в житті. Близько 20-ї години мешканці вулиці Лучанської обласного центру побачили загоряння житлового будинку на трьох господарів. Інформація про пожежну лінію 101 надійшла в 20:03. На місце подій були направлені в відділення чергових караулів 1-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати в захисних апаратах. У помешканні будинку, де відбувалось горіння, вогнеборці побачили тіла чоловіка і жінки. Ще одне тіло загиблого чоловіка виявили у задимленій кухні. Оскільки будівля була дерев'яна, існувала загроза перекидання вогню на сусідську частину будинку, де мешкала родина. О 20:40 рятувальникам вдалося відвернути небезпеку, а о 21:40 пожежу ліквідувати. На місце пригоди було направлено слідчу оперативну групу, де в подальшому було з'ясовано, що мертвими виявилися це господар будинку 1964 року народження та двоє його знайомих – жінка і чоловік. При огляді трупів слідів насильницької смерті було не виявлено. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння необережність під час паління. Як свідчить статистика, саме дана причина призводить до пожеж з трагічними наслідками. Лише за минулий тиждень вогонь забрав життя 5 людей у Сумах, Лебедині та Липоводолинському районі. Загалом, з початку року на Сумщині в пожежах загинуло 25 людей, проти 17 за аналогічний період 2017 року. Для запобігання таким випадкам громадянам необхідно проявляти відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки та бути максимально обережними у поводженні з вогнем. Незважаючи на те, що на календарі вже березень, погода на дворі ще не весняна. А тому жителі області продовжують інтенсивно використовувати пічне опалення. Проте не всі завчасно подбали про його належний стан. Або користуються печами з порушеннями вимог безпеки. Як наслідок виникають пожежі. У Лебедині загорівся будинок на вулиці Засумській. Вогонь охопив горище на площі 96 квадратних метрів, яке було оздоблене дерев'яними матеріалами та погрожував поширитись на житлові приміщення. Щоб приборкати пожежу, вогнеборцям довелось залучити додаткові сили. Спільними зусиллями пожежу вдалося локалізувати, а згодом і ліквідувати. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння порушення правил монтажу печей та димарів. З цієї причини сталася пожежа у конотопі на вулиці Фізкультурній. Вогонь спалахнув на веранді двоквартирного будинку та швидко перекинувся на покрівлю. Оскільки помешкання було повністю виконане з деревини, існувала загроза знищення всієї будівлі. Силами двох відділень рятувальники відвернули небезпеку та приборкали пожежу. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Проте досвід показує, що такі пожежі можуть призвести не лише до матеріальних збитків. Тому, щоб у вашій оселі не спалахнув вогонь, треба неухильно виконувати наступні вимоги. Постійно слідкуйте за станом печей і димоходів, не забувайте своєчасно очищати їх від сажі. Також печі повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, а підлога захищена перетопковим металевим листом. Для розпалювання забороняється використовувати бензин та інші легкозаймисті рідини. Також не можна печі залишати без нагляду або сушити чи складати поблизу них горючі предмети. Більше 20 одиниць автотракторної техніки знищено та пошкоджено внаслідок пожеж у поточному році. За висновками фахівців, у більшості випадків загоряння у автомобілях сталося через їх технічні несправності. У Краснопіллі пожежа сталася у вантажівці. Загорілось колесо напівпричепа та вогонь почав швидко перекидуватись на тент.
Водій намагався вогнегасником самотужки приборкати полум'я. Вогнеборці, які прибули на місце, запобігли поширенню вогню на весь напівпричіп та ліквідували пожежу. На вулиці Миргородській обласного центру загорілась вантажівка «Газель». Вогонь спалахнув у моторному відсіку. Виникла загроза для припаркованих поруч авто. Силами двох відділень рятувальникам вдалося запобігти подальшому поширенню полум'я та приборкати загоряння. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі вантажівки. Для попередження виникнення загоряння у вашому автомобілі слідкуйте за його технічним станом, своєчасно усувайте виявлені несправності і не забувайте, що наявність справного вогнегасника у разі пожежі вбереже вас від значних збитків. У Липовій долині через пустощі з вогнем сталася пожежа у житловому будинку. На щастя, дитина не постраждала. У кухні будинку господарка необережно залишила увімкненою газову плиту. Її 5-річний онук кидав у полум'я папір, який був розкиданий у приміщенні. Коли вогонь перекинувся на розташований поруч диван, хлопчик покликав бабусю на допомогу. Жінці вдалося самотужки швидко ліквідувати загоряння. На щастя, цього разу дитина не постраждала. Проте, як показує досвід минулих років, пустощі з вогнем можуть призвести до травмування та навіть летальних випадків. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду, виховуйте у них культуру безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, побутовими приладами. Роз'яснюйте правила відпочинку в лісі, на водних об'єктах та як діяти в екстремальних ситуаціях. Пам'ятайте, що безпека наших дітей в першу чергу залежить від нас самих. У останній день лютого та на початку березня Сумщину атакували кілька хвиль негоди. Сильні снігопади, що супроводжувалися поривами вітру. У різних куточках області фіксувалися випадки потрапляння у снігові замети автомобілів різної вантажності. Для надання допомоги громадянам в цілодобовому режимі залучалися підрозділи Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На Білопільщині працівники служби порятунку звільнили зі снігового замету пасажирський мікроавтобус, у якому наші співвітчизники поверталися на батьківщину з близького зарубіжжя. А у Буринському районі рейсовий автобус з полученням Суми-Бурінь. Для буксирування автобуса з НОП Новгородські Суми, що потрапив у кювет, рятувальникам разом зі шляховиками довелося розчищати прилеглу територію та залучати спецтехніку. Пізно ввечері поблизу Угроїд Краснопільського району застрягли два легковики, у яких знаходилось 5 людей. На місце виклику прибули бійці служби порятунку з райцентру, які відбуксирували авто на безпечну ділянку шляху. А у Путивлі рятувальники запобігли перекиданню позашляховика, який потрапив у кювет. Окрім легкового транспорту, працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій багато разів надавали допомогу водіям вантажівок, автівки яких через свої габарити та велику вантажність досить часто потрапляли у замети. На Буринщині у селі Чернеча Слобода на узбіччі опинилась вантажівка, що перевозила цеглу. Водієві вдалося самостійно виїхати на дорожнє покриття. Проте небезпеку для подальшого руху складали піддони з вантажем, зміщення яких і призвело до аварійної ситуації. Працівники служби порятунку за допомогою свого автомобіля встановили вантаж на середину навпівпричепу, після чого водій зміг безпечно продовжити рух. І це лише кілька відеонарисів із багатьох проведених рятувальниками операцій, які з початку негоди у цілодобовому режимі надавали допомогу громадянам. Загалом упродовж березня зі снігових пасток було врятовано 85 людей та 34 одиниці техніки різної вантажності та призначення. Під час ускладнення погодних умов та у подальший період подолання їх наслідків рятувальники досить часто надавали допомогу колегам з інших оперативних служб. Проте траплялись випадки, коли через несвоєчасно розчищені під'їзні шляхи і самі вогнеборці потрапляли у снігові пастки під час слідування на гасіння пожеж та проведення інших рятувальних робіт. Через снігові замети автомобілі екстреної медичної допомоги застрягали як під час слідування на виклики до найвіддаленіших сіл, так і на вулицях міста, навіть обласного центру. У цих випадках на допомогу лікарям приходили рятувальники. Так, з початку березня із заметів було відбуксировано 18 автомобілів екстреної медичної допомоги. Працівники служби порятунку не лише вивільняли карети швидкої, а й допомагали доправляти хворих до медичних закладів. 3 марта во время заметелі поступив визов на оперативну диспетчерську службу Центру екстреної медичної допомоги про те, що в селі Щербінука, віддаленому селі від Путильського району, у престарілої одинокої жінки пасивна кровотеча з вен, розширених вен нижньої голені та втрата свідомості, яку знайшли люди практично непритомну в своїй будівлі. Ми одночасно виклик прийшов за одну хвилину, ми виїхали.
але за селом Суворовка дорога була вкрай заметена. Наша машина, хоча в нас два ведучих моста, як говорять, вона не могла пройти. І ми звернулися до служби МЧС. Працівники служби порятунку супроводжували лікарів до місця призначення. Через значний сніжний покрив навіть трактор, що розчищав шлях, систематично застрягав. Тому доводилося його вивільняти з заметів. Коли до будинку залишалось менше 100 метрів, рятувальники разом із лікарями по снігу добрались до хворої. Транспортували 94-річну жінку до медичного автомобіля та супроводжували карету швидкою до прибуття в райцентр. Я хочу виразити велику подяку, а також, я думаю, присоєдяться до мене рідні потерпілої, які нам вчасно та швидко допомогли. Бригада рятівників діяла дуже швидко, дуже погоджено між собою. Вони навіть допомагали підкопати ту техніку, яка застряла, пробиваючи нам дорогу. Не бросили нас, як говориться, біді, помогли нам пробитися до постраждалої. Також ми виносили її ще на коню. Вони нам помогли і з транспортіровкою, і також супроводжували назад. Бабусі життя було врятовано. У Конотопі рятувальники допомогли доправити вагітну жінку до лікарні, оскільки через замети на вулиці карета швидкої не змогла потрапити до будинку пацієнтки. Як в області, так і в Сумах траплялися випадки, коли через несвоєчасні прочищені під'їзні шляхи до снігових пасток потрапляли і самі вогнеборці, що впливало на оперативність реагування на надзвичайні події. Так, час прибуття на місця виклику збільшився у середньому до 20 хвилин. На вулиці Черкаській обласного центру сталася пожежа у складській будівлі. Щоб поратися з вогнем, рятувальникам довелося залучати додаткові сили. Протипожежний автомобіль, що слідував на допомогу колегам, застряг у заметі. Особовому складу довелося втрачати час, щоб самотужки звільнити автоцистерну із пастки. Інша пожежа сталася 4 березня у Сумах в районі вулиці Добровільної. О 4:20 на лінію 101 надійшла інформація про пожежу житлового будинку по вулиці Попова обласного центру. На виклик направили черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Проте до місця пожежі вогнеборці змогли дістатися лише через 13 хвилин після отриманого повідомлення. На заваді стали снігові замети на вулицях, тому довелось повертатися та їхати іншим шляхом, який також виявився у заметах. Оскільки не можна було втрачати жодної хвилини, водій пожежного автомобіля намагався із розгону подолати перепони, але КАМАЗ повністю застряг. Тому рятувальникам, тримаючи в руках пожежне озброєння, довелось пішки долати кучугури, щоб потрапити безпосередньо до будинку, де сталася пожежа. Під час проведення розвідки у будинку вогнеборці виявили обгоріле тіло літнього чоловіка, і лише через 25 хвилин після прибуття на місце виклику пожежного підрозділу на вулиці з'явився трактор, який розпочав розчистку шляху, а згодом і допоміг вивільнити пожежний автомобіль із замету. Помешкання, в якому відбулося загоряння, воно належить не тільки одному співвласнику. Тут є декілька співвласників. І в другому помешканні проживає родина Колісніченків. Це бабуся Галина Петрівна, це її донька та маленький онук. І тільки завдяки оперативним діям рятувальників те помешкання, воно не зайнялося. Вони вчасно прибули, дуже добре спрацювали і врятували ще 3 життя. Когда подъехала пожарная машина, понятно, паника, истерика, она забуксовала, ничего не получается, мороз, тут надо бегом, тянем бабушку, тянем ребенка 6-летнего, дым черный, едкий, невозможно дышать. Участие принимали в этом пожаре все, и пожарники, и соседи, слава богу, все отозвались на беду, все повыходили, несмотря на это, что было 5 утра и выходной. При пожаре и лопатами гребли, отгребали, и сын мой помогал пожарникам на машину, заскакивал, там поправляли вот эти шланги. Когда он спрыгнул с пожарной машины в снег, то потом, оказывается, еще пришлось и его вытягивать, потому что ему снег был выше пояса. Знаете, и наплакались, и насмеялись. Ну, приятного мало, конечно, это сейчас уже прошло время, мы можем улыбаться, но в тот момент было не до смеха, потому что реально решались судьбы людей. Люди обурені тим, що під час негоди та у подальший період вони стали заручниками ситуації, оскільки ні швидка, ні пожежна до них доїхати не змогли. Та наводять відео снігового покриву на вулицях 2 березня за кілька днів до пожежі. Вулиця Попова. Переїзд. Ах, поле наше поле.
Вот это у нас такая улица Попова. У той період найактивніші жителі як змогли, так і розчищали під'їзні шляхи до помешкань. Коли сталася у нашому мікрорайоні ця жахлива трагедія, снігопад не вщухав на протязі майже двох діб. І ми неодноразово зверталися до представників влади, зокрема до керуючого шляхрембудов Довгегерія Олександра Олексійовича, з проханням визволити нас із цього снігового полону. Тим часом самі ми не сиділи, ми не ждали манни небесної. Лопатами наші чоловіки та діти, ось, зокрема, моєї сусідки сім'я, розкидали і розчищали дорогу, свою частину вулиці Слов'янської. І як будто би ми цю трагедію відчували. Розчисткою вулиць ми дуже незадоволені були. Це вже зараз те, що ми бачимо, це вже втричі снігові замети, вони вщухли, дякуючи весні та тому першому весняному сонечку. А так ми були дійсно відрізані від світу. Позаду мене знаходиться вулиця, то не пішохідна частина, то також вулиця, проїжджа частина. І там по одну сторону, навпроти лісопосадки, мешкають люди. І якщо знову, упаси Господи, від такої страшної трагедії, як тут була, туди знову ж таки рятувальники не доберуться. Ні швидка, ані пожежна. Тому ми дуже хвилюємося за себе, за своїх дітей, за свої сім'ї. Ми тут, в місті. Товариші, ми живемо кілометрів за 300, мабуть. Тому що в селах вже почищено, в Перному, в Піщаному позвонили, все хорошо. Маршрутки вовремя, в 9-6 ночі. У нас, я не знаю, ми на отшибі. На Поповій наполовину дороги зупинилася скора допомога. Не могла доїхати. Чоловік інфаркт до кінця Поповій. Інфаркт случився. Вони 10-20 хвилин толкали скорою. Як продемонстрували наведені приклади зволікання у розчищенні вулиць від снігових заметів та перекладання відповідальності за це на інших, у випадку загрози життю та здоров'ю може вплинути на оперативність екстрених служб, покликаних вчасно надавати допомогу громадянам у митній безпеці. Відлуння минулих війн, застаріла вибухівка, артснаряди, міни і навіть бомби. Вони досі нагадують про себе, а натрапити на них можна будь-де. На присадибній ділянці, подорожуючи в лісі і навіть відпочиваючи на водоймищі. У поточному році вже зафіксовано 6 випадків виявлення жителями області вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. За констатацією піротехніків, застарілу вибухівку люди знаходять будь-якої пори року. Та навесні кількість таких випадків значно збільшується. Це пов'язано перш за все з початком польових та активізацією будівельних робіт. Отже, громадянам в таких випадках необхідно бути вкрай обережними і неухильно дотримуватись вимог безпеки. Знайдений боєприпас не можна переносити, а тим більше розбирати. Необхідно припинити будь-які роботи в районі його виявлення, огородити дане місце, відійти на безпечну відстань не менше 100 метрів та терміново проінформувати про знахідку місцеві органи влади або безпосередньо службу порятунку 101. На Раменщині на базі навчально-тактичного полігону Міжрегіонального центру швидкого реагування оперативні служби ліквідували умовно надзвичайну подію. Рятувальники, працівники аварійної газової служби та лікарі екстреної медичної допомоги відпрацьовували спільні дії на випадок вибуху побутового газу в багатоквартирному будинку. За тактичним задумом, вибух газу стався у селі Гаї в багатоквартирному будинку. У помешканні виникла пожежа. На місці надзвичайної події з Ромен прибули чергові відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та міжрегіонального центру швидкого реагування. Як було встановлено, внаслідок вибуху сталася руйнація міжповерхового перекриття. Вогнеборці, які приступили до гасіння загоряння під час проведення розвідки, знайшли постраждалого чоловіка, якого винесли у безпечне місце на вулицю. У цей час на місці прибули бригади аварійної газової служби та екстреної медичної допомоги. Лікарі розгорнули сортувальний майданчик для прийому постраждалих. Щоб уникнути послідуючі вибухи, фахівці газової служби відімкнули будинок від газопостачання та провели обстеження на предмет пошкодження газопроводу. Кінологи зі спеціально навченими собаками провели пошуки в зруйнованій частині будівлі, де виявили ще двох людей.
Рятувальники звільнили їх з-під завалів та за допомогою спеціального спорядження організували евакуацію постраждалих до мобільного майданчику, де лікарі надавали їм необхідну допомогу. Через вибух газу на лікарняному ліжку опинилося троє людей. На щастя, постраждалим нічого не загрожує, бо це лише навчання оперативних служб Роменського району. Також на таке тренування підвищує рівень їх реагування і є запорукою, що у випадку справжньої надзвичайної ситуації всі спрацюють професійно та злагоджено. Конотопські рятувальники навчають селян правилам пожежної безпеки. У рамках довготривалої акції «Увага! Опалювальний період» фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять профілактичні відпрацювання у населених пунктах району. Разом із журналістами рятувальники завітали до села В'язове. У безпосередніх бесідах із перехожими вони нагадали основні правила пожежної безпеки та наголосили на небезпечності невиконання цих простих вимог. Дома почитаєте, ознайомите своїх рідних та близьких, будьте обережні при користуванні обігрівальними приладами та пічним опаленням. Бережіть себе та своїх близьких. Добренько. Особливу увагу учасники рейду приділили самотнім громадянам похилого віку. Людям вказали на недоліки в протипожежному стані їх будинків, які можуть призвести до пожежі та по можливості допомогли усунути порушення. Ходимо, дивимося, чи правильно у вас відповідно пічне опалення, чи є потопичний лист, щоб не розміщували поруч легкозамісні матеріали, які можуть призвести до виникнення пожежі, щоб піч своєчасно замазувалася. Рятувальники завітали до місцевих вогнеборців, довідались про забезпечення пожежної команди засобами зв'язку та в якому технічному стані знаходиться наявна у селі автоцистерна. У В'язівському навчально-виховному комплексі працівники служби порятунку провели відкритий урок. Дітей закликали не брати до рук сірники та розповіли, як треба поводитись у надзвичайних подіях, зокрема під час пожежі та при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів. У магазині та пошті фахівці розмістили тематичні пам'ятки для загального ознайомлення селян з правилами безпеки життєдіяльності. Рятувальники сподіваються, що застережні бесіди не минуть поза увагою жителів села і люди будуть відповідально ставитись до вимог безпеки. А завдяки журналістам про важливі знання зможе довідатись значно ширше коло громадян. На водоймах Сумщини склалась край небезпечна ситуація. Льодове покриття значно втратило свою міцність, стало тонше та більш ламким. З'явились численні промоїни. Проте це не зупиняє любителів зимової риболовлі, які продовжують, ризикуючи життям та здоров'ям, виходити на тонку кригу. Рятувальники закликають мешканців області і в першу чергу любителів зимової риболовлі проявити здоровий глузд та утриматися від походів на лід. Оскільки кожен крок по ненадійній кризі може стати останнім, а чергова риболовля призвести до трагедії. Тому цінуйте життя та не нехтуйте застереженнями. Наразі це все. В ефірі була «Хроніка надзвичайних ситуацій», телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.